видати вдалося 10 книг. Саме вони пішли до читача в 2017 році. Різноманітні теми. Це і високі почуття кохання, це і глибокі переживання наших сучасників докола сучасного дня, це події на Сході, в Криму і так далі. А також історичні книги. 7 авторів видали свої книжки, бо деяким вдалося видати і 2 книги.